І по всій Україні до нових шкіл пішли діти-переселенці, які через бойові дії на Донбасі вимушені були покинути домівки. Лише в столичних школах їх цьогоріч 8 тисяч. Сьогодні вони знайомилися з новими однокласниками і вчителями. Як адаптовуються до нових навчальних закладів діти з окупованих територій і які сюрпризи чекають на школярів? Все це дізнавалась Ксенія Середа. Уперше 1 вересня до нової школи прийшов Дмитро. Він четвертокласник. Кілька місяців тому разом із родиною переїхав із окупованої території Донбасу. Зізнається, за колишньою школою сумує, але готовий до нових знайомств. В школі подобається те, що школа велика, багато буде однокласників, друзів. Може, ще поприходять друзі, які з моєї школи там були. Мати хлопця розповідає, навчальний заклад шукали такий, де не лише навчають, а й розвивають фізично. У нас він спортсмен. Увлікаємося великим тенісом, футболом, рисуванням, боксом. І в цій школі є басейн. Ми дуже раді. А Селім нині львівський першокласник. Він наймолодший у родині Юзбашевих. Сім'я змушена була поїхати з Феодосії рік тому. У Львові все почали спочатку. Школа найближча була до проживання і профіль, як і у дітей, лише відрізнялася мовою. Діти вивчали англійську мову, тут німецьку. Нове оточення Селіма трохи збентежило. І мама з мене ходила, я не боявся. Я думаю, що буде все добре. Пішли зі сходів. Чи злякався, ну все буде добре. У класі Селіма 14 дітей з родин переселенців. Вчителі обіцяють знайти підхід до кожного. Вони так постраждали, ці сім'ї, ці діти, які залишили після себе квартири, будинки, батьки залишили бізнес, роботу. А хто не допоможе, як школа? Готові допомагати новачкам у навчанні і нові однокласники. Мабуть, щось підказувати по математиці чи по українській мові. Що, як там писати, якщо щось не знають. Втім, новації цього року доведеться опановувати всім школярам. Про зміни розповів новинам на першому міністр освіти Сергій Квіт. З початку вересня буде втілюватися концепція національно-патріотичного виховання. Я закликаю просто знайти на сайті міністерства і почитати цю концепцію. От ми збільшили кількість годин для англійської мови, тобто, от такі приблизно загальні зміни. Збільшать і кількість годин на заняття з патріотичного виховання. Вчителям рекомендують розповідати про визначних постатей в українській історії та запрошувати на уроки бійців АТО. Ксенія Середа, Ольга Крупник, Андрій Скорик. Новини на першому.